прокладання та розмінування доріг, або ж навпаки, створення мінних загороджень. Це основне завдання інженерів. Екіпаж Антона працює на БАТ-2, тобто бульдозері на артилерійському тягачі. Цей шляхопрокладач був розроблений у Харкові. Зараз він забезпечує прохідність доріг для нашої армії на усьому Лиманському напрямку. Машина постійно працює під час артилерійських обстрілів. На тому напрямку, де ми зараз знаходимося, ми постійно відновлюємо дорогу, тому що там залишилась буквально одна дорога, яку ми можемо використовувати для того, щоб наші хлопці більш-менш могли заїхати на свої передові позиції, вивезти 300-х, завести провізію, боєприпаси. Управління шляхопрокладачем нагадує керування танком. За допомогою ричагів екіпаж складається з 2-3 бійців. Власне, це і весь секрет ефективної роботи машини. Хлопці працюють в основному у лісистій місцевості. 100 метрів дороги прокладають десь за півгодини. Работаем с грунтами, чернозем песок, с песком легче, але песок за собой дуже быстро размывается после дождя и приходится еще раз проезжать по тому самому месту. С черноземом трохи важче, але дорога краще виходить. БАТ-2 досить габаритний, це ласа ціль для ворогів. Завдяки своєму функціоналу шляхопрокладач БАТ-2 являється першочерговою ціллю для ворога. Як показує практика, росіяни намагаються полювати та знищити таку техніку. Якщо ми працюємо в полі, заздалегідь виходить група, там, наприклад, за день провіряє ту дорогу чи ту ділянку, на якій треба працювати, прокладати колонний шлях для наших військ, то працюють сапери. Якщо ми працюємо в лісистій місцевості, дорогу ми знаємо, як я вже казав, машина працювала по відновленню доріг, то машина працює з піхотою, тому що в лісі багато буває засідок і так далі, і тому подібне. Загарбники щосили намагаються зупинити просування наших військ. Сапер Едуард каже, щоб уповільнити наступ ЗСУ, вороги закладають вибухові пристрої – від касетних боєприпасів до накерованих мін. По більшій частині вони застосовують касетні боєприпаси. Це боєприпаси, які встановлюються не вручну, тобто засоби механізації. Це міни серії ПОМ-2, ну, ПОМ-3М. Касетні боєприпаси ПФМ, ПФМ-1С – це протипіхотні засоби мінування противника. Також на шляху, в залежності, опять же таки, в залежності від місцевості, якщо це лісова смуга, більш зеленка, так кажучи, в основному застосовуються протипіхотні міни, які встановлюються в некерованому варіанті – це на розтяжку. БАТ-2 випускався малою серією. Проте, як показує практика, роботи цей шляхопрокладач має вдосталь. І незалежно від пори року та погоди, служить на благо України.